До редакції надзвичайних новин додзвонився ще один військовий із передової. Чоловік назвався Ігорем і повідомив, що воює під Червонопартизанськом. Це місто на Луганщині, на самому кордоні із Росією. Бійці там також просять підмоги, проте вона чомусь зволікає тим часом відступати людям фізично нікуди. Паспорт мости, говорю, все взорвано. Отходить, нема куди. Обіцяли підкріплення, підкріплення не буде. Нам реально кришка. Ми вчора єлі вижили. Чи 4, чи 8 градів заїхало, і танки заїхали. Я не знаю, ну якщо ви нас отсюди не витягнете, нас переб'ють. Розумієте? Я не знаю, добуваємо. Якщо можете, ну, добитись там до якогось вищого начальства, тому що, ну, от сьогодні цілий день над нами кружляє знову безпілотник. І не один, а, ну, я не знаю. Нас накриють цю ночі.